Кросівки Nike Ebernon Mid Winter. Верх з текстурованої шкіри підкреслює ретрообраз. Вбудована ущільнююча вставка в щиколотці для підвищеного комфорту і підтримки і м'який ущільнений язичок. М'яка внутрішня текстильна підкладка та устілка гарантують відчуття комфорту протягом всього дня. Лита проміжна підошва з інжектованого піноматеріалу EVA забезпечує легкість, стабільність, гнучкість та міцність. Протектор зі стійкою до старання міцної гуми забезпечує відмінне щеплення та значно подовжує термін служби кросівок.